шановний. Що ти? Як ся маєш? Хочеш подивитися? Ага. Дивись. Ну, це так. Для початку. Ми тобі показуємо. Ось його Джавелін, там ще два таких ж самих. Ну, це, розумієш, в тубусі, це так. От, отам ось його, бачиш, знизу того, там, пара Сократів турецьких. Це НЛАВ, ну, це така шведська. В общем, ці по 15 долярів, ну, якщо три візьмеш, то десь за 12 домовимося. Ці по 5. Ну, цю маленьку, якщо будеш брати, то десь, ну, три буде. Mm-hmm. А там, що, думай сам, що треба, що не треба. Ось його, пускова для джавелінів, воно окремо йде. Що скажеш, дивись сам. Йому ж треба подивитися, пощупати. Mm-hmm. Це так ото, дивися, скільки тобі душа забажає.